Доброго дня, дорогі телеглядачі! Ми вас вітаємо на нашій книжковій альтанці. Сьогодні хотілося б поговорити з вами про сучасну англійську літературу. На щастя, сьогодні в Україні з'явилися видавництва, які почали видавати англійські бестселери в перекладі на українській мові. Взагалі, якщо казати про національне надбання літератури чи відношення того чи іншого автора до скарбниці тої чи іншої літератури з національним присмаком, то один письменник, який народився в Російській імперії, проживаючи в США, написав роман, який він видав у Франції для того, щоб до кінця життя мати кошти знімати готель в Швейцарії. Це був Володимир Набоков, а науковці досі ще гадають, американська це література чи російська. На мою думку, Дуглас Адамс, Джеремі Кларксон, Террі Пратчетт – це не суто англійська література, це світова література. Ці люди подарили скарби не тільки Англії, а всьому світу. Якщо ж говорити про англійську літературу, то є дві речі, які об'єднують, на мою думку, сучасних англійських авторів. Це перше – зневажливе ставлення до всіх інших націй англійців, є таке трошки зухвале. І, по-друге, нелюбов до Франції. Згодом ми поговоримо про те, що французів не полюбляють і сучасні італійські письменники, а ось імперський погляд на світ, його можна пояснити тим, що Англія деякий час була найбільшою країною в світі. Це імперія з багаторічним таким стажем. І треба відзначити, що англійці жартують над всіма іншими досить дотепно і іронічно. У всіх відгуків на книжки Террі Пратчетта є дві особливості. Перша, багато критиків, які розповідають про творчість, вони починають пересказувати сюжет. А друга особливість, на мою думку, всі ці відгуки хибні. Насправді, Террі Пратчетт – геніальний автор, особисто я з ним познайомився тоді, коли вирішив порахувати в рейтинги BBC Top 200 автора, який війшов до рейтингу найчастіше. Якщо порахувати книжковий ринок Англії, 1% всіх книг, які видавалися, належали письму, перу Террі Пратчетта. Його рекорд змогла побити тільки англійська письменниця Джоан Роулінг зі своїм Гаррі Поттером. До речі, у Джоан Роулінг з Террі Пратчеттом були досить непрості стосунки, і вони в Твіттері один над одним постійно жартували. Якщо казати про Террі Пратчетта і про деякі його книжки, які ми можемо вважати фентезі або соціальною сатирою, деякі називають їх тупими. Але, як казав сам автор, тупі бувають тільки руді дівчата з фільмів 50-х років. Його книжки не про це. Видавництво «Старого Лева» у 2017 році видало книжку «Право на чар» з циклу «Відьми». І це досить приємно, тому що з понад 40 книжок Террі Пратчетта в Україні видавалися до цього, на жаль, тільки одиниці. Взагалі, це дивно, тому що, наприклад, той же англійський письменник видатний Джеремі Кларксон з його книгою «Сам світ про Кларксону» в кожній країні, в яку видавалася ця книга, вона ставала бестселером і виходила накладом понад 1 мільйон примірників. В Україні вона була видана тільки минулого року. Знов-таки видавництвом «Старого Лева». Дякуємо за те, що вони починають експериментувати з сучасною літературою, і український читач може долучитися до світових скарбів і до творів Террі Пратчетта. До цього шанувальники фантастиків, шанувальники фентезі, шанувальники дискосвіту чи плоского світу могли насолоджуватися тільки перекладом російським або читати в оригіналі. І так, про що ця книжка «Право на чар»? Це книжка про фемінізм, частково. Хоча я не полюбляю це питання, що хотів сказати автор. Я думаю, що навіть автор не завжди знає, що він хотів сказати, але ця книжка відповідає на питання, чому всі маги – чоловіки, чому Гендальф не був одружений і хто такий Мерлін. А ще вона відповідає на питання,
поділу світу на чоловічу магію, по поділу магічного світу на чоловічу магію і на жіночу магію. І якщо ми казали раніше, що чоловіча магія вона висока, а жіноча магія відьми, да, класичні відьми це така низька земна магія, то Тей Пречет намагається показати, що магія не має статевого якогось такого відношення до статі, і магом може стати і дівчина. Це не ода фемінізму, це ода в англійському стилі здивому глузду. Хоча та же смерть – це єдиний персонаж, який є у всіх 40, понад 40 книжках плоского світу, він чоловік. І в багатьох культурах смерть – вона жінка. І ну, слово навіть «смерть» має жіноче. То Тей Пречет наголошує, що в його світі смерть – вона є чоловіком. І хоча ну, про пол, коли ми кажемо про магічні сущності, то про пол мова не йде, але смерть, коли в одній з книжок Пречета знаходить собі дочку та онуку, то вони його називають дідусь. Тому це не ода фемінізму, це не ода з якимось сучасним таким трендом. Це ода Англії, це ода здоровому глузду, це ода якісній фантастики, від якої читач, який читає, буде отримати задоволення. Хочу зауважити, що перекладати Тері Пречета надзвичайно важко. І якщо ми будемо читати його переклади, які ну, робили люди на форумах раніше, до того, як Пречет був виданий в Україні, то були цілі дискусії, як перекладати той чи інший термін. Тому що Пречет в стилі Умберто Еко пише 2-3 такі шари розуміння. Його слова, які він вживає, їх можна інтерпретувати по-різному. Ну, наприклад, він каже, там, в цьому світі не могло бути ні магії, та використовує англійське слово «секс», яке можна перекласти як «стать», тобто поділу людей на чоловіків і жінку, а можна перекласти як саме процес. І як перекладати? В перших главах навіть перекладачі роблять зноски і кажуть, ми не знаємо, як це перекласти. В оригіналі написано так. А ви, любий читач, доміркуйте, додумайте. І оцініть іронію автора, оцініть оцю інтелектуальну гру. Тому я раджу вам всім звернутися до бібліотек вашого міста або книжкових магазинів і долучитися до чарівної магії, до чарівних фентезі, до скарбів сучасної світової літератури, до видатного англійського письменника Тері Пречета. З вами був Костянтин, книжкова альтанка. До зустрічі!